Бійці добровольчої армії зустріли чергову річницю незалежності України з нагородами. Урочиста обстановка, посмішки на обличчях і найкращі побажання рідній державі. Українська добровольча армія вітає всіх українців з Днем Незалежності та бажає всім здобути українську самостійну соборну державу. Слава Україні! Побажати, перш за все, наснаги, боротьби вперед. Буде вільна Україна, будемо вільними. Тобто, слава Україні! Разом із бійцями у зоні АТО святкують волонтери. Сергій Лук'янчук з Красилівщини. Свої знання і вміння автомайстер застосовує, аби відремонтувати потрібну на фронті техніку. Підприємець у цивільному житті і волонтер наразі шукає спонсора, аби придбати двигун до автомобіля УАЗ, так званої таблетки. Якби добрі люди знайшлися і дали б нам двигуна, то б ми сюди таблетку цю доставили хлопцям, щоб тут могли б їздити. Бойовий дух захисників у зоні АТО підтримує отець Михайло. Він переконаний, свято незалежності України для бійців найбільше. Адже саме за свободу рідної держави вони ладні покласти найдорожче – власне життя. Немає більше твоєї любові, хто покладе душу свою за друзів своїх. І хоч, звичайно, бажаємо їм здоров'я, всім повернутися живими додому, але вже те, що вони тут і усвідомлюють те, що тут ризикують своїм життям, то, напевно, це є виявлення найбільшої любові. А ще отець Михайло переконаний, Європа має молитися за українських воїнів. Адже доки вони стримують північного агресора, спокійно живуть і європейські народи. Анна Михайловська, Михайло Габрух для інформаційного випуску.